вітаю. Це «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні коротко і відверто говоримо про найцікавіші, найважливіші новини і події середи 21 квітня у Львові. Вакцина на деяких пунктах вакцинування закінчилася, але скоро привезуть ще. На Львівщині медики призупинили планові щеплення від коронавірусу через нестачу препаратів. Дізнаємося, коли ж привезуть більше вакцин і чи отримають вчасно другу дозу ті, хто встиг на першу ін'єкцію. Історія незахищеної дисертації львів'янки Олесі Яремчук наробила шуму по всій країні. Ситуацію обговорюють навіть в урядових кабінетах. Ми ж оглянемо подібні випадки, коли корупція і кафкіанська бюрократія заважає розвиватися і працювати молодим науковцям. Чи можливі в Україні успішні, але не олігархічні партії? Обговоримо непросте завдання із новообраним головою політради Української Галицької партії Ростиславом Ковалем. Український уряд продовжує загальний карантин до 30 червня. Рішення затвердили на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів. Перш за все, воно передбачає дію режиму надзвичайної ситуації, що дозволяє органам державної влади ефективніше боротися з пандемією ковіду. Але це рішення уряду не означає, що всі мають сидіти вдома під суворими обмеженнями аж до кінця червня. Все буде залежати від ситуації в кожному окремому регіоні. І наразі головне завдання – забезпечити українців вакциною. Цього тижня препарат Covishield, він же відомий як AstraZeneca, раптово закінчився в деяких львівських пунктах вакцинації. І людям, які вже готувалися прийняти цілющу і рятівну ін'єкцію, почали приходити повідомлення, що щеплення відкладається невідомо на який період. Кількох дописів у соціальних мережах про такі випадки досить, щоб розігнати хвилю паніки і невпевненості, і припущення, що кампанія з вакцинації ледве розпочалася і вже остаточно провалилася, воно є. До того ж, нещодавно Індія вирішила тимчасово призупинити експорт вакцини Covishield. Наші медики переконують, що ситуація під контролем. Насправді вакцинація триває, а на тих пунктах, де препарат закінчився, нові запаси мають привезти ще цього тижня. Це буде той же Covishield, але, можливо, вироблений не в Індії, а в Кореї. І ті, хто отримав першу ін'єкцію і чекає 3 місяці на повторну, точно її отримають. Також у Львові продовжують вакцинувати препаратами CoronaVac і Pfizer. Їхні запаси лімітовані і призначені для певних груп населення, але вже за кілька місяців обіцяють доставити мільйони доз вакцин для українців. Цього тижня, скоріше всього, буде, і це буде приблизно понад 11 тисяч доз. А в подальшому продовжиться поступлення, безумовно, вакцини. Вона йде, умовно кажучи, траншами. Це не одномоментно поставка йде в область, бо і це неможливо навіть одномоментно отримати таку велику кількість вакцини, тому що можуть бути переповнені ті складські приміщення. Історія львівської журналістки та аспірантки Олесі Яремчук, якій відмовили в захисті дисертації, стала резонансною і дійшла аж до урядових кабінетів. Про ситуацію вже знає прем'єр-міністр Шмигаль, міністр освіти Шкарлет. І нагадаю, що минулого тижня ця розповідь журналістки про корупцію в нашій вищій освіті опублікована була виданням «Українська правда». Аспірантка 8 років працювала над дисертацією, прагнула захистити її без хабарів, але система працює інакше. Врешті дисертацію не взяли до захисту, і тепер у Фейсбуці ширяться подібні історії про те, як наша наука втрачає талановитих молодих інтелектуалів. Інтерв'ю з Олесою Яремчук в програмі «Захід Лайв» з Олегом Ониськом. Дивіться сьогодні о 21:30 на сайті «Західнет», нашому YouTube-каналі і Фейсбуці. А просто зараз Ольга Іващук розповість історії інших українців, які теж зіткнулися з корупцією в українській освіті і науці. З натяками на хабарі та зіпсованими нервами так готувала свою дисертацію львів'янка Олеся Яремчук і не захистила. Журналістка, випускниця Франкового університету, працювала над кандидатською 8 років. Та від самого початку їй натякали, що без доларів вона навряд чи захиститься. Тут не йдеться не лише про конкретних фігурантів справи, та, які от там схиляють до хабаря чи ще щось, а йдеться про набагато глобальніші проблеми в системі освіти. Це, зокрема, наприклад, над надмірна бюрократія. Оцей весь процес, він такий забюрократизований. Є проблема
оцих звичок теж доволі радянських, та оцих подяк і фуршетів, тому що це вважається норму, адже треба віддячити. До всього, в законодавстві не вказано, хто оплачує всі додаткові витрати вченої ради та експертів, тож це зазвичай лягає на плечі дисертантів. Дисертацію до захисту в останній момент у дівчини не прийняли. Олеся написала про це статтю на сайті «Українська правда», де згадала про хабарі. Олесю, ми призначили вам експертів, радісно повідомляє Світлана Васильівна. І я теж мимоволі радію. Віктор Ризанчук, Любов Гономаренко і Василина Ховпак перелічує. О, Віктор Ризанчук, я знаю, він у мене колись викладав. Я саме їду на факультет, то запитаю, коли йому роботу занести. Так, Олесю, зайдіть до нього і не забудьте $100 у текст дисертації покласти, щоб потім не було питань. Докочується до мене фраза. Стаття викликала великий резонанс. Десятки людей почали ділитися і своїми історіями в соцмережах. Це такий сором для української наукової спільноти. Прикро, що факультетові журналістики ЛНУ Франка цей формат роботи виглядає нормальним. Після того, як мені на нашій кафедрі сказали «собирать деньги, покупать долари», я закрила для себе це питання. Схожа ситуація була і в Христини. Дівчина закінчила академію друкарства, дуже мріяла про науку, тож вступила до аспірантури. Та через 3 роки зрозуміла, мотивації писати кандидатську більше немає. Я не вирішила не продовжувати навчання, тому що найперше я не розуміла, що від мене хочуть. Та всі говорили про те, що має бути якась наукова новизна там і так далі, якісь дослідження, але ніхто не пояснював, як це зробити. Ми ніяк навіть не могли на темі зійти. Тобто, і це такі, знаєте, були якісь фейкові звітування на засіданнях кафедри і так далі. А от Андрій вирішив іти до кінця і здобути вчений ступінь. Щоправда, захищав свою дисертацію у Польщі. Бюрократія, звичайно, є, але вона з таким людським обличчям. Тобто, якщо у вас там на довідці трохи не та дата, трохи не той підпис, вони якось так не посилали переробляти, вони якось старалися допомогти. А на рахунок якоїсь корупції чи хабарництва, то взагалі вони намагаються уникнути, для них це просто неприємно. А ось захист по-українськи виглядає дещо інакшим. Спочатку дисертант звертається до спеціалізованої вченої ради і подає стоси документів з відповідними підписами. Також вченій раді треба подати саму дисертацію та автореферат на попередній розгляд. Почекати, доки рада призначить експертів, і лише після їхнього позитивного відгуку роботу можуть допустити до захисту. Потім слід подати у Міністерство освіти оголошення про захист. Після цього опоненти пишуть відгук на дисертацію. Якщо пощастить, опонент зможе написати відгук безкоштовно. Відтак дисертант має розіслати автореферат до різних інституцій, як правило, за власний кошт, і зібрати на нього офіційні відгуки. Також оплатити дорогу та проживання опонентів, що приїдуть на захист. А ще фуршет, адже така неписана традиція. Однак зміни в освіті зараз напрацьовують. Вже із вересня має бути інший порядок захисту дисертацій. Зокрема, змінюється робота вчених рад. Тепер буде надавати науковий ступінь не Міністерство освіти і науки, а певний університет. І тому вчена рада буде не постійно діюча, а збиратися під конкретний захист, так як це є в більшості країн світу. Та? І відповідно, в момент тут корупції буде суттєво меншим. Однак є ризик, що члени вчених рад залишаться ті ж самі. Тож, чи допоможе це подолати корупцію і чи українська наука не втратить молодих талантів, невідомо. Ольга Іващук, Юрій Котоус, Юрій Герасимов, 24 канал. І поговоримо про нові обличчя в політиці. Таке формулювання ми чуємо доволі часто. Воно вже встигло набити всім оскому. А поза тим, українці справді прагнуть якісного оновлення політичних сил і готові підтримати на виборах навіть невідомих початківців. Минулі вибори до парламенту це підтвердили. Але нові партії найчастіше не витримують випробування першим успіхом. І виявляється, що це дуже складне завдання – створити політичну силу з принципами і цінностями, а не проект під одного яскравого лідера чи на замовлення спонсора-олігарха. Про це свідчать і останні конфлікти всередині парламентської фракції «Голос». Відхід Святослава Вакарчука з політики і зміна керівництва партії не відбулися м'яко і конструктивно, а призвели до напіврозпаду «Голосу». На заході країни
України і на Львівщині, зокрема, непрості часи переживає українська Галицька партія. Два роки тому ця політична сила делегувала найкращих своїх кандидатів на парламентські вибори, і вони стали народними депутатами від фракції «Голос». А через рік УГП вже не змогла подолати бар'єру на виборах до Львівської міської ради і втратила там представництво. Скандалом завершилася діяльність невеликої фракції УГП у Львівській обласній раді. Через закулісні домовленості з «Європейською солідарністю» політична рада вирішила відкликати мандати групи своїх депутатів на чолі з Тарасом Чолієм. Звучали взаємні звинувачення, заяви про розкол і про рейдерство партії. Постало питання, яким буде майбутнє цієї політичної сили і чи буде воно взагалі. Цього тижня на з'їзді УГП обрали нового голову політради цієї партії. Ним став політолог Ростислав Коваль. Також повністю оновили керівний склад УГП. Ну і далі про завдання, які стоять, зокрема, перед українською Галицькою партією, про актуальну ситуацію у Львівській, в українській політиці поговоримо, власне, із Ростиславом Ковалем, новообраним головою політради Української Галицької партії. Доброго вечора, Ростиславе. Вітаю, радий, Андрій, що прийшли до нас. Дякую за запрошення. Отже, як ви взагалі оціните те, що відбувалося з вашою політичною силою, яку ви тепер маєте честь очолювати? Минулого року, зокрема, і той результат, який партія показала, це провал, невдача, фіаско. Чи якісь інші слова? Справді, те, що відбулося, на, якщо говорити про результати виборів, це, звичайно, ще є наші недопрацювання, але, на жаль, ми бачимо, що суспільство не готове критично оцінювати політичні процеси, які відбуваються, зокрема, локальні політичні процеси. І незважаючи на те, що вибори були місцеві, більшість виборців все-таки орієнтувалися на національну риторику, на національні бренди, і присутність на національних каналах тих чи інших представників тих чи інших політичних сил. І насправді це дуже ускладнює нам роботу як політичній партії, яка задекларувала свій рух без популізму, без брехні, без корупції. Але, знову ж таки, ми не опускаємо руки, тому що партія існує лише 9 років, і я вважаю, що для партії це достатньо малий період. У нас партії взагалі створюються під вибори. Зазвичай так. Вона є, так. Виграли вибори, на другий рік вивіску поміняли, ну, через 4 роки. Навіть можна вивіску міняти протягом каденції. Так. Ми це бачили навіть в місті Львові, на прикладі деяких політичних сил. Ми обрали інший шлях, він довгий, складний, і насправді він спрямований на те, щоб культивувати довіру не лише виборців до політичної сили, але й тих активних людей, які готові долучатися до політичних процесів. І дуже часто вони кажуть, політика – брудна справа, ми не будемо туди пхатися. І от наше завдання як політичної сили – транслювати ось ці нові підходи. І ми вже 6 років активно в політиці, оскільки перший такий активний наш рух в політику відбувся в 2015 році на місцевих виборах, якщо ви пам'ятаєте. Ми мали достатньо якісну фракцію у Львівській міській раді, де, будучи в абсолютній меншості, маючи 4 мандати з 64, ми могли все-таки задавати порядок денний, ми могли протистояти певним схемам. Фракції справді було своє обличчя, були яскраві персоналі, той же Тарас Чолій, що би з ним зараз не відбувалося, але це був активний депутат, Юлія Гвоздович, Ігор Дякович, також ще був Мирослав Данилків. Так, абсолютно. Це цікавий депутат, скажімо так. Тобто були персоналії, це було та 4 депутатів, але в принципі вони запам'яталися. Так. Але чомусь все-таки не пройшла, не вдалося партії подолати на наступних місцевих виборах цей бар'єр. І це закінчилося насправді доволі серйозними хитаннями всередині партії. З ким партія буде рухатися далі? Ви, бачу, оновили керівництво. А що з активом партійним? Я знаю, що ситуація, зокрема, з Тарасом Чолієм призвела до певної кризи в районних осередках, в різних регіонах. Є ким поповнювати цю свіжу кров партії і працювати? Так. В неділю відбувся з'їзд Української Галицької партії. На з'їзді було присутньо там близько 130 делегатів. І, як показав з'їзд, насправді ми завдяки внутрішньопартійній дискусії змогли розставити акценти, ми змогли пояснити партійцям, що відбулося. І більшість партійців все-таки абсолютно тверезо оцінюють ситуацію. І що ж насправді відбулося, більше пояснюючи глядачам, як коротко це можна описати.
Коли в певний момент інтереси певних особистостей стали вище партійних принципів і партійних інтересів, в нас був вибір, чи стати такими, як всі політичні сили, і підкоритися тим людям, які хочуть вести партію не туди, куди ми декларували, чи все-таки рухатись по принципах. І от для більшості партій це є точка такого конфлікту, який стає останнім в політичній силі, політична сила припиняє своє існування. Для нас він став точкою зміцнення, тому що ми все-таки в тій критичній ситуації, яка склалася, ми просто звернулися до принципів і до статуту партії і вирішили все так, як сказано на наших скрижалях. Так? І для нас це дуже насправді проста ситуація, бо дехто каже, як будувати партію іншу, ніж всі. Дуже просто. Треба задекларувати принципи і їх дотримуватись. Насправді цей процес, звичайно, болючий. Але ми повинні усвідомлювати, що люди змінюються, змінюються їхні підходи, в людей є свої слабкості. І коли партія рухається в залежності від того, з якої ноги став сьогодні лідер, ну це, мабуть, неперспективно і непослідовно, так? Ну, часто в нас ці політики, навіть в місцеву політику, люди йдуть для збагачення. От вони це не афішують, але, в принципі, ми розуміємо, що люди, які голосують за земельні питання, за питання нерухомості в Львівській міській раді, часто отримують неофіційні в конвертах солідні винагороди. Іноді такі суми звучать, що там за одну сесію депутат, який в провладній фракції, може там до 10 тисяч доларів заробити. Це дві сесії на місяць чи одна. І, умовно кажучи, в принципі, ти за одну каденцію, як то кажуть на сленгу цьому депутатському, нормально підлатався. Так? Підлатався. Може, якісь частина ваших депутатів, які чесно відпрацювали каденцію, відчули, що не винагороджується ця їхня діяльність, така чесна, і вони собі вирішили трошки змінити принципи, підходи і так далі. Я ні на що не натякаю, але дуже дивно, коли Тарас Чолій раптом став фанатом футболу, ходить в обложу до Григорія Козловського, дивиться його футбол, входить там в комісію з інфраструктури області, яка займається не останніми питаннями господарськими області і так далі. Але партія ОГП будувала свою кампанію передвиборчу на боротьбі з тим же, з такими, як Козловський, абсолютно, і з ним, зокрема. Та, і тут раптом один з таких яскравих представників партії починає бути, ну, публічно другом Григорія Петровича. Це виглядає щонайменше дивно. З цими депутатами в цього осередку фракції в обласній раді, ви дійсно будете відкликати їхні мандати, коли запрацює закон, коли дозволиться? Я ще трошки повернусь на крок назад. Насправді, що відбулося? Принципи декларування Української Галицької партії, вони дещо були знівельовані позицією нашої фракції в обласній раді, зрештою вже не нашої фракції, так, в обласній раді, тим, що або ми вступаємо в більшість і маємо доступ до розподілу ресурсів, тим самим допомагаючи своїм виборцям, або ми знову на 5 років заходимо в опозицію і не маємо доступу до ресурсів. Ну, насправді, демократія – це не про те, що більшість править на власний розсуд і на власну користь. Демократія – це про те, що є більшість, яка приймає рішення, не утискаючи інтересів меншості. І для нас було дивним, чому наші депутати, які декларують себе християнськими демократами, війшли в якісь незрозумілі кулуарні домовленості для того, щоб брати участь в розподілі бюджету області навіть на користь своїх виборців. Будь-яка річ непрозора, вона передбачає те, що ти є заручником ситуації. І це була критична річ, яка заставила нас реагувати на ці дії нашої фракції в Львівській обласній раді. І що стосується відкликання, ми задекларували політично, що ми відкликатимемо наших депутатів з Львівської обласної ради. І, як ви знаєте, є річний мораторій на відкликання депутатів місцевих рад. І процедуру відкликання ми можемо починати не раніше, ніж в листопаді цього року. Але що стосується, можливо, я забіжу дещо наперед, насправді оця процедура відкликання депутатів – це хороша демократична процедура контролю над депутатом місцевих рад не лише з боку політичних партій, але з боку виборців. Тому я думаю, що цей інститут має вдосконалюватись, і чим легша і прозоріша буде процедура відкликання депутатів, тим більш підзвітні вони будуть і громаді, і політичній силі, яка їх делегувала у владу.
Зрозуміло. Є у вас на ваших скрижалях записано один з таких принципів, що ви не партія одного лідера, а ви партія багатьох лідерів, мультилідерська партія. Ну це не означає, що якщо одного лідера нема, то їх нема взагалі. Ви ж партія не без лідерів, я так розумію. Але хто ці лідери? От ви, зокрема, хто ще може вважатися одним з облич представників УГП, які будуть тягнути цей поїзд за собою далі? Зазвичай, коли говорять лідерська партія, в такому негативному контексті, десь мають на увазі вождиську партію, тобто де лідер одноосібно приймає рішення, тут і рішення партія лідера. Є, партія Петра Абсолютно. Порошенка. Партія Петра Порошенка. Знову ж таки, не йдеться про персоналі, а йдеться про підхід до прийняття рішень. Коли ми говоримо, що ми мультилідерська партія, це означає, що в нас немає одноосібно людини, яка приймає рішення, і ці рішення є обов'язковими для виконання. В нас є ряд людей, які презентують партію назовні. Зрештою, я сьогодні, як голова політради, також маю достатньо обмежені повноваження щодо прийняття рішень. Всі рішення приймаються політрадою. Моїми заступниками на з'їзді було обрано Святослава Літинського. Зрештою, це людина, про яку, мабуть, не треба розповідати ні львів'янам, ні відноправним українцям. В принципі, людина, яка довела принцип, що і один в полі воїн, і достатньо бути послідовним і принциповим в своїх позиціях, і можна досягати хороших результатів. На Тернопільщині донедавна осередок обласний тернопільський очолювала Анна Войтович. Вона також увійшла до складу політради. Зрештою, серед лідерів нашої політичної сили можна назвати безліч людей. Можливо, вони медійно не є достатньо відомі, але це люди, яким ми довіряємо, які однозначно пройдуть з нами шлях до кінця. І це серед них можна назвати і Ірину Моряк, і Богдана Панкевича, і Назарея Островського, Олега Шибу. Є безліч, я боюсь зараз просто когось не врахувати, але насправді є безліч людей в нашій команді. Наталя Сербин, Франківську, які презентують нас назовні. І в чому суть якби мультилідерства нашої команди? Жоден з нас не претендує на одноосібну керівну роль чи там лідеруючу роль. Ми розуміємо, що десь кожен має свої компетенції. Хтось сильніший в одному, хтось сильніший в іншому. І оця ситуативна зміна лідерства, вона насправді дає нам можливість йти такою командою вперед. І це унікальний насправді для України феномен політичний, тому що дуже важко багато лідерів інтегрувати в один проект, тому що є особисті якісь конфлікти, ще якісь речі. Нам поки що вдається. Я сподіваюся, що ця плеяда лідерів буде розширюватись. І я завжди говорю нашим партійцям, що політика – це командна гра. І чим більше нас буде назовні презентувати Українську Галицьку партію, тим більше шансів, що наші ідеї будуть популярні. Гарно все звучить. Політика вимагає грошей, фінансування, політична діяльність. Їй треба оплачувати офіси, переїзди членів партії, зустрічі з виборцями, агітацію, тощо. Ви, ну, відомо, що спонсором партії і там підтримує фінансово є Володимир Матковський, власник Радехівського цукрового заводу, великого цукрового бізнесу. Ви партія, якщо не одного лідера, то одного спонсора. Як взагалі фінансується діяльність партії? Я розумію, що класно мати таких, як Григорій Козловський в своєму складі, які можуть безрозмірно фінансувати політичну діяльність. Знаєте, фінансування насправді також відбуває свій відбиток на діяльність партії, і дуже часто партії, які фінансуються з якогось джерела, попадають під вплив цієї людини. Якщо ви прослідкуєте фінансування Української Галицької партії, зрештою, всі ці компанії, які нас фінансують, і приватні особи, є в наших звітах в НАЗК. І якщо прослідкувати діяльність наших фракцій в різних радах, ви, мабуть, не побачите жодного рішення пролобійованого чи прийнятого на користь того чи іншого підприємства чи суб'єкту господарювання. І насправді в цій прозорості є наша сила, тому що ми ніколи не лобіювали інтереси наших донорів в будь-яких радах, будь-яких рівнів. Більше того, ніколи наші депутати не знали, де є ті чи інші інтереси, тому що їм ніколи на це не вказували і вказувати не будуть. І коли ми, знаєте, дуже часто це питання звучить в партійному середовищі, так як же ж, ми олігарха партії чи не олігарха? І ми завжди у відповідь задаємо просте питання. Скажіть, будь ласка, а хто, от були місцеві вибори, вам розповідали, як формувати партійні списки? Яка має бути послідовність? Хто має бути в цих списках? Ні, не розказували.
А чи були якісь впливи під час роботи, зрештою, з 15-го року діяло кілька десятків фракцій по цілій Галичині? Чи були випадки, коли вам казали, там такий пункт порядок денного, бажано його підтримати або не підтримати? Не було. І знаєте, ми дуже чітко розділяємо оцю частину матеріальної підтримки і політичну лінію партії. І нам вдасться, я переконаний, дотримуватись цієї чистоти і далі. І насправді успіх, напевно, Української Галицької партії закладений саме в таких прозорих стосунках. І знову ж таки, це стосунки побудовані на принципах, а не на дай-візьми. Так? Тобто, і оця ця чітка межа, вона дозволяє нам абсолютно прозоро декларувати, хто наші спонсори. Абсолютно прозоро діяльність нашого політичного. Як фінансується діяльність, хто ці люди? Сьогодні багато часу, всіх не треба перечислювати поіменно, але якщо структуру так викласти. Якщо структуру викласти, багато є компаній, які займаються агробізнесом. Це, зокрема, Західний Буг, це ж самий Радехів Цукор, про який ми говорили. Є фізичні особи, які фінансують Володимир Матківський. Є, ще раз кажу, перелік інших людей. Я зараз боюсь когось там не згадати чи навпаки сказати. Вся ця інформація абсолютно прозорою. І, знову ж таки, кошти, які ми отримаємо, отримані в легальний спосіб. З них сплачені податки. Тобто це абсолютно прозорий бізнес, який ми ніколи не соромимось, і ми дуже вдячні за підтримку. Дякую вам за цю розмову, Ростиславе. Бажаю вам успіхів в роботі і дотримуватися далі принципів. Дякую. Своїх і вирішувати ті проблеми, які накопичувалися із минулих років в партії. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із новообраним головою політради Української Галицької партії Ростиславом Ковалем, зокрема про ситуацію в львівській політиці і загальноукраїнській. Це всі новини. Теми, події, які хотів би сьогодні з вами обговорити. Ми зустрінемося в цій студії вже завтра. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на «Світлий бік».